Аграрії завершують збір ранніх зернових. У цьому сезоні вони намолотили близько 20 мільйонів тонн врожаю пшениці, ячменю, гороху, проса. А також зібрали понад 3 мільйони тонн олійних культур. Мінагрополітики назвало лідерів за зібраним збіжжям. Це Одещина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Полтавщина. Найвищу урожайність показали фермери західних регіонів Хмельниччини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. Водночас на деокупованих та прифронтових територіях Херсонщини, Донеччини та Запоріжжя врожайність пшениці втричі нижче за стандартні показники. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Вітаю. Пане Тарасе, за даними Мінагрополітики, на сьогодні вже зібрано понад 19 мільйонів тонн зернових та понад 3 мільйони тонн олійних. А скільки з цього піде на експорт, а скільки на внутрішній ринок? Розкажіть нам, будь ласка. Якщо ми подивимося на ранню зернову групу, то планується зібрати 27 мільйонів тонн зернових і близько 4 мільйонів тонн ріпаку, тому що в ранній групі це ріпак. Дійсно, станом на сьогодні 75% вже зібрано. Ці цифри, які ви називали, відповідають реальності. На внутрішній ринок зазвичай з ранньої цієї групи йде на споживання близько 9-10 мільйонів, тобто 1/3. Тому можемо чітко розуміти, що 60-65% від цієї продукції, яка зараз активно збирається, буде експортовано. Пане Тарасе, ми з вами вже говорили, що от в цьому році через погодні умови збір урожаю почався раніше. А це має от більше позитивні чи негативні наслідки? Скажіть нам, будь ласка. Дійсно, є ранній старт. Для нас, наприклад, на сьогодні зібрано близько 20 мільйонів тонн зернових ранніх. На аналогічну дату минулого року це було 11 мільйонів тонн. Тобто темп досить значно швидший. З точки зору можливості отримати перші кошти для українських аграріїв, це позитивно, тому що у фермерів є можливість реалізувати свою продукцію раніше і, відповідно, закупити паливо і інші необхідні матеріальні ресурси для підготовки осінньо-польових робіт. А з точки зору продовольчої безпеки та річного балансу це не принципово, оскільки більшість культур збираються тільки один раз в рік. І тому тут 2-3 тижні різниця в зборі не впливає на річні показники. Але фермеру важливо мати перший доступ до живих коштів для продовження своєї діяльності. Деякі компанії звітують, що на окремих площах, зокрема на Чернігівщині, результати жнив становлять більше 116% від планових показників. І у середньому по Україні такі результати можуть бути правилом чи навпаки винятком? Цього року погодній фактор був дуже мінливий і різний в різних регіонах України. Дійсно, основний фактор – це опади. Тому маємо південний схід, низькі кількість опадів, відносно засуха, і там були результати нижче, ніж очікувалось. А північ, захід і певні центральні регіони, навпаки, досить велика кількість опадів і кращий показник. Тому середній показник по державі буде плюс-мінус такий, як і очікувалося. Але дійсно є цей перекос, де є регіони значно вищою врожайністю, ніж зазвичай, але, на жаль, є регіони, де нижче через несприятливий погодній фактор. Ще минулої осені, коли ми з вами розмовляли, ви зазначали, що є проблема з місцями зберігання зерна. І, ну, власне, цю проблему потрохи вирішують, і в цьому допомагають і міжнародні партнери. А от яка зараз ситуація з елеваторами? Завдяки можливості експорту активного морем і українському зерновому коридору ми фактично не маємо надлишку перехідних запасів з попередніх років. За цей період були ці надлишки експортовані. Тому план по збору врожаю
він співпадає з об'ємами елеваторних потужностей всередині держави. Але ми розуміємо, що є певний ризик зберігати суттєві об'єми збіжжя в прифронтових регіонах, тобто в великих елеваторах по 5 чи 10 чи більше тисяч тонн. Відповідно, ми звернулися до міжнародних партнерів, щоб саме в прифронтових регіонах цього року також реалізувати міжнародну допомогу і безкоштовно роздати рукави для тимчасового зберігання. Це по 200 тонн такий рукав поміщається, для того, щоб їх розсередити по полях і зменшити або нівелювати повністю ризик знищення цього врожаю. Тобто все-таки зберігається небезпека того, що, як і в минулому році, росіяни будуть полювати на наш врожай? Ну, ми, на жаль, є свідками, що використовує продовольство як зброю. Це абсолютно неприпустимо, але це є факт. Тому з врахуванням того, що від країни-агресора можливо всього чекати, є дійсно таке рішення, що в прифронтових регіонах максимально знизити ризик знищення збіжжя, яке в досить складних умовах наші незламні фермери вирощують. Пане Тарасе, кілька днів тому ви разом з учасниками зернового ринку підписали меморандум про взаєморозуміння на 2024-2025 маркетинговий рік. І цей документ є традиційним. Але от про що домовляєтеся з учасниками зернового ринку? Розкажіть, будь ласка. Україна є великим виробником та експортером зернових. Станом на сьогодні інфраструктура експорту, логістична складова, дозволяє експортувати більше, навіть ніж ми вирощуємо. Відповідно, критично важливо зберегти баланс між тим, що буде експортовано, а що буде збережено для внутрішнього споживання. Ми спільно робимо баланси, де є рівень виробництва, внутрішнього споживання і експорту. Його узгоджуємо на рівні основних гравців ринку, перш за все виробників, також трейдерів та переробників. Суть меморандуму в тому, що всі завчасно домовляються, що забезпечення внутрішньої продовольчої безпеки – це пріоритет, і не буде експортовано зерна більше, ніж нам потрібно для внутрішнього споживання. Тобто є виробництво, віднімаємо внутрішнє споживання, а залишок експортується. Це дуже важливо для прогнозованості усіх учасників ринку і розуміння, що завжди буде достатньо сировини для виробництва того ж борошна і потім хлібобулочних виробів. І також, щоб експортери чітко розуміли, які об'єми можна експортувати, щоб потім не доводилося обмежувати експорт і, відповідно, нести через це форс-мажорні втрати. Пане Тарасе, а от, власне, стосовно споживання пшениці в Україні, внутрішнього споживання пшениці в Україні за час повномасштабного вторгнення, воно скоротилося з 8 мільйонів тонн до трохи більше 6 мільйонів тонн. Через що? Поясніть нам, будь ласка. Якщо коротко подивимось на баланс ринку пшениці в поточному маркетному році, то дійсно очікується виробництво близько 21 мільйона тонн, споживання трошки більше 6 мільйонів тонн, відповідно експорт близько 15 мільйонів тонн. Тобто все рівно 2/3 буде експортуватися. Споживання, на жаль, зменшилося через зменшення кількості споживачів. Оскільки пшениця – це джерело для борошна, відповідно, хлібобулочних виробів. І тут є дві тенденції. На жаль, порівняно з 2021 роком є значна кількість українців, які ще не повернулися в Україну. Тобто в нас стало менше споживання. І також є певний тренд зміни культури споживання, де кількість хліба чи хлібобулочних виробів зменшується в раціоні. Але знову ж, основна тенденція – це через те, що ще не всі українці, які виїхали на початку 2022 року, повернулися в Україну і, відповідно, відновили це споживання. Пане Тарас, ви наголошували, що українські аграрії мають використовувати сучасні технології і сучасні рішення для того, щоб бути
конкурентоздатними на світовому ринку. А можете навести приклад от таких технологій? Чи мова лише от про сучасні комбайни або якусь техніку? Насправді, на сьогодні українські аграрії застосовують одні з найсучасніших технологій і є дуже ефективними у виробництві. Технології – це багато моментів. Починається все з відповідного підходу до ґрунтообробітку, яке залежить і від техніки, але і від типів ґрунтообробітку. Потім дуже важливий правильний вибір насіння, щоб це насіння відповідало природно-кліматичній зоні, по сухостійкості, якщо там є ризик малої кількості опадів, іншим факторам. Звісно, що необхідно підібрати правильну кількість добрив по різних видах. І дуже важливий захист рослин від шкідників різного виду. То це все є елементами технологічної карти, є елементами технології. Але крім цього, українські аграрії є лідерами в застосуванні точного землеробства. Тобто в межах цих всіх операцій застосовуються інтелектуальні рішення, де програмне забезпечення чітко прораховує, яку кількість необхідно було б застосувати в тому чи іншій частині поля тих чи інших препаратів. Це дозволяє зекономити кошти і також це дозволяє підвищити врожайність. Пане Тарасе, і про це ми обов'язково поговоримо наступного разу, тому що, на жаль, наш час дуже обмежений. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України.